Слава Україні, слава Збройним силам України, слава нації, Смеркацапській Федерації. Сьогодні 1 жовтня 2024 року і сьогодні День Покрови Пресвятої Богородиці. І сьогодні також День захисників та захисниць України. Українське козацтво, армія Української Народної Республіки, Українська Галицька армія, Січові стрільці, Українська повстанська армія і тепер Збройні сили України боронили і боронять сьогодні нашу державу. Усі вони захищали, а в сучасній війні захищають нашу рідну, єдину країну. Мільйони поклали життя, щоб була вона жива і процвітала, народжувала синів та доньок. Розвивалася та показувала всьому світу, що ми, українці, є та будемо найсильнішими. Ми витримали сотні років московської окупації, імперської та радянської. Ми мужньо стоїмо нині на захисті нашої землі. Як ви бачите, сьогодні я розпочинаю репортаж з Майдану Незалежності. Зараз ви бачите таку скульптурну композицію. Це козак Мамай, його кінь, а також шабля, а також ще мушкет, я бачу. І ви знаєте, що козак, він завжди мав би мати коня, а також шаблю або зброю, якою захищав себе, а також нашу рідну Україну. І ви знаєте, я вже скільки разів вам показував, тут є народний меморіал по усім загиблим у цій війні. Знову нагадаю, що сьогодні День захисників та захисниць України. Цей день було започатковано у 2014 році. Тоді цей день відзначали 14 жовтня, так само День Пресвятої Богородиці, Покрова Пресвятої Богородиці або Покрови Пресвятої Богородиці. І тоді ще за старим церковним календарем це був просто пам'ятний день. В 2015 році цей день вже було започатковано як державне свято, і навіть на цей день, потім пізніше, вже припадав ще й вихідний день. І цей день заснував п'ятий президент за його ініціативою. Цей день почали відзначати як державне свято. А в 2021 році, якщо я не помиляюсь, вже шостий президент України, він вийшов з пропозицією ще додати до захисників, ще й захисниць України. Отже, наші мужні сини та сестри, сьогодні це ваш день. Сьогодні, 1 жовтня 2024 року, Укрпошта випускає нову марку. Номіналом «Ю» має назву «День захисників та захисниць України». І сьогодні «Укрпошта» випускає чергову марку. Це марка номіналом «Ю», а також ще 5 гривень з цієї марки. Вони сьогодні будуть збиратися на благодійні цілі. «Укрпошта», мабуть, пізніше повідомить, на які саме цілі будуть сьогодні збиратися ці кошти. Стосовно урочистості, наскільки я знаю, урочистості сьогодні на головпоштамті не буде, але сьогодні буде спецпогашення. Спецпогашення штемпелями перший день будуть відбуватись сьогодні на головпоштамті, це Київ-1, а також на Лівобережному поштамті, це Київ-2. Також в усіх обласних центрах України також будуть сьогодні відбувати спецпогашення, але штемпелем, пам'ятним штемпелем до Дня захисника і захисниць України. На головпоштамті так само, зазвичай, традиційно будуть ще використовувати ще 2 штемпелі, про які я інколи забуваю вам розповісти. Це штемпелі «Автономна Республіка Крим» та місто Севастополь. Отже, сьогодні будуть такі штемпелі також застосовуватися ще на головпоштамті. Що буде сьогодні відбуватись, я вам сьогодні буду докладно вам розповідати, показувати. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайте, залишайтесь зі мною, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною. Далі буде. І дякую всім підписникам, які підписалися, дякую всім, хто залишає вподобайки, а також коментарі до мого відео. Далі буде.
Отже, я дістався поштамту. Зараз я перебуваю у головній залі поштамту. Я вже придбав малий маркований аркуш з маркою до Дня захисників та захисниць України. І бачите цю марку. Марка дуже цікава, дуже красива. Вона має золоте тиснення. На маркованому аркуші 6 марок. Загалом таких марок буде випущено накладом у 430 тисяч. Отже, багато таких марок буде. Укрпошта буде намагатись назбирати багато грошей для своїх благодійних цілей. Ось так от виглядає марка. Як буде виглядати поштовий штемпель? Спеціальний поштовий штемпель першого дня я вам покажу пізніше. А поки що я вам хочу показати, що вже розпочалось спецпогашення. Як ви бачите, Київське товариство філателістів, як завжди, є допомогою для Укрпошти в організації та проведенні спецпогашень. Ось так от розпочато вже спецпогашення. Я піду готуватись до цієї події, тому що сьогодні для мене буде, ну, трішки багато роботи. Ще раз покажу, як виглядає ця марка. І ще буду показувати, як буде виглядати ця марка на конверті першого дня. Отже, далі буде, не перемикайтесь. Отже, друзі, дивіться, я вже зробив спецпогашення, це конверт першого дня. Бачите, який штемпель, він має абриси мапи України. І бачите, що тут окремо так виділено абрис Криму, адже Крим – це Україна. Також ось так от буде виглядати конверт, який сьогодні поїде, полетить до одного з мого дописувача, до одного мого глядача. Якщо ви бажаєте отримувати такі конверти з штемпелем першого дня, можете писати. В крамниці Острова Скарбів регулярно проходять продажі таких конвертів, замовлення таких конвертів. Це листівка, з якої був зроблений максимум карт, або карт максимум українською мовою. Ну і так само ви бачите тут штемпель першого дня. Бачите зображення Пресвятої Богородиці. Також ще невідомо нікому видавництво випустило таку листівку, і сьогодні можна було зробити ще й такий карт максимум. А також ще сьогодні можна було зробити великий карт максимум. От ви зараз його бачите. Так само тут є штемпель першого дня. Так само цей конверт поїде до одного з моїх глядачів. Отже, отак от сьогодні проходить спецпогашення на головпоштамті. Я вже буду закінчувати тут свою частину на першому відділенні пошти, в головному відділенні нашої країни. І скоро вже буду прямувати до головпоштамту номер 2 у місті Київ, у Лібережному головпоштамті. Отже, будь ласка, залишайтесь зі мною. За київським часом 12 година. Я вже прибув на поштамт номер 2, або Лівобережний поштамт міста Києва, де сьогодні також проходить спецпогашення штемпелем першого дня з нагоди виходу нової марки під покровом Богородиці. Отже, запрошую вас ще не примикатись. Зараз вам покажу, як виглядає цей штемпель, зроблю відповідне погашення, і вже після цього ми вже будемо з вами прощуватися. Отже, будь ласка, не перемикайте, ще буквально декілька хвилин. Отже, я зараз перебуваю у залі, де проходить спецпогашення. Як ви бачите, Київське товариство філателістів є... Я тебе покажу. Надо. Доброго дня. Доброго дня, вітаю вас, пане Вадим. Вітаю вас. Ви, як завжди, допомагаєте Укрпошті робити спецпогашення? Так, волонтерам допомагаємо, тому що дівчата, хлопчики на відправках, а Київське товариство філателістів завжди на спецпогашення. Так, ну покажіть ж нам цей штемпель.
Так, будь ласка, наш темпель відрізняється від того, що на головку штамці. Так. І як на мою думку, він більше підходить до використання для карпаксу, тому що зображення голуба більш яскраве, і на листівочці, яку малював художник, також є голубок, який можна подивитися. Голову вкреслену куточку, і разом поєднання з цим штемпелем виглядає дуже прикольно листівочка. Так, добре. Зараз давайте зробимо відбиток. Філателісти показують ще, що вони ще сьогодні підготували. Сьогодні було застосовано ще інші штемпелі. Так. Ось так от він виглядає. Там уже все складатись буде. Так, добре. Ну що тут ще у нас є? Наші філателісти, які вже підготували, навіть зробили погашення. І зараз вам ще покажу, як він виглядає на конверті першого дня. Ось так от він виглядає. А що, друзі? Ще можна таке дві марочки. Ну, тут, ви знаєте, вже фантазії тут нема меж вже. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую, що дивились цей мій репортаж. Не забувайте про вподобайки, коментувати це відео. На цьому я буду з вами прощаватися і до нової зустрічі. До побачення, до побачення, до побачення.